Як бачимо, тут бійці вже значно більш досвідчені, ніж в попередніх поєдинках. Сергію Руснаку 22 роки, а Максиму Пашкову 24. Нагадаємо, що Руснак є майстром спорту з вільної боротьби. Як ми бачите, він пробує зараз от партер хотів перевести, але Пашков контролює. Ой, коліно, добре попав коліном. Пашков одразу дуже активно. Бачите, як Руснак, школа боротьби серйозно присутня, як майстер спорту з вільної боротьби. Але Пашков все контролює в партері, в принципі, без яких проблем. Захопив голову суперника лівою рукою і виривається, правда, Руснак. Руснак, але... На сайт-контроль пробує забігти, але Пашков блокує все. Заходить, пробує зайти за спину Руснак. Так, дуже завзято почали динамічно, поєдинок обидва спортсмени. І поки що досить так цікаво розвиваються події. Руснак заходить за спину, тримає позицію. Я думаю, зараз буде шукати, варіант, де можна бити. Бачите, зараз він займає всю позицію. Але бачимо, зручну, Пашков зумів стати на ноги. Так. Ось, от, ви бачите, дуже цікавий прийом використав зараз. Намагається захопити. Вже, сідає у маунт Пашков. І ось зараз можуть бути проблеми. Але Руснак в'яже його, бачите, в'яже не дає атакувати. Так, поки що він, знову ж таки, дуже такі енерговитратні манеру. Це дуже така от позиція в змішаних єдиноборствах, дуже небезпечна насправді. Причому для обох. Та от дивіться, зараз от ось зараз Пашков. Ну, молодець, Руснак ногу забирає, буде переводити в партер. Так. Ось кидає. Дуже апетитний, хороший кидок, молодець. Руснак. Видовищно поки що йде бій у нас. Так. Цікаво розвивається події. З боротьбою, але боротьба активна. Так. Видно, що хлопці, як то кажуть, такі гідні один одного. Досвідчені, так. Так, мають же досвід чималий, як своїх попередніх видах єдиноборств, так і вже ММА. Бачите, як Руснак пробує вийти з гарду, але Пашков активно захищається, не дає, контролює. Для нас, начебто, це нічого страшного немає, але це дуже буде треба спритним, щоб це все контролювати. Пробує зробити трикутник. Пашков, здається йому поки що це... Ні, поки не... От, закриває трикутник. Зараз може бути удушення у нас. Руснака можуть зараз задушити трикутником. Але контролює начебто все. Він дуже небезпечна зараз ситуація для Руснака. Хоча він і борець досвідчений, так. Але от дуже небезпечно зараз. Може бути зараз удушення. Це може вирішитися в найближчих кілька десятків секунд. Не вистачає сил підвернутися Пашкову. Хоча дуже чіткий захват. Молодець. Руснак терпить. Дуже неприємно зараз йому. Цікаво, чи витримає цей тиск і зупиняє. Зупиняє рефері. Рефері бій і фіксує перемогу удушливим прийомом для Максима Пашкова. Ну, справді, такий трикутник, як то кажуть, виявився бермудський, можна сказати. Це задушив так. Свого суперника Пашков і... Дострокова перемога, нікуди не дінешся. Трошки незадоволений Руснак, але я думаю, він справедливо це зупинив, тому що він міг зараз заснути, і ми зараз би його лікарі мусили б будити. Могло бути призвести це до нещасного випадку. Звичайно, судді поки що, як то кажуть, не переходять межі дозволеного. І зараз свою роботу кваліфіковано. Так. Перемогу здобуває спортсмен з червоного кутка рингу. Максим Пашков! Максиме, попрошу тебе залишитись буквально на якусь мить. Давайте ще раз Максима привітаємо. Я розумію, на початку поєдинку, коли Ярема запитує якісь запитання, це насправді складно. Все, це як факт, сталося. Ти став переможцем. Скажи, будь ласка, є якийсь певний рецепт для перемоги? І кому цю перемогу ти присвячуєш? Присвячую... Всім, хто підтримував мене, рецепт на перемогу, то, напевно, впевненість в собі, ніколи не боятися і бути спокійним. Отакий от рецепт перемоги від Максима Пашкова. Ваші оплески!